Фармадол – таблетки від головного болю. Вітаємо нового прес-секретаря президента України Володимира Зеленського, який прийшов на зміну скандальній Юлії Мендель. Не пройшло і кількох місяців, як ви також втрапили скандал. Трапилося це у Сполучених Штатах Америки, коли ви виклали у соцмережі світлини, де тримали пам'ятник за шпиль. Чи дійсно може прес-секретар президента дозволяти собі викладати такі світлини у соцмережі і бути таким жартівливим на серйозних перемовинах президента і на першій зустрічі президента у Сполучених Штатах Америки з президентом Сполучених Штатів Америки? Ну, дивіться, тоді я ще вірив, що може в мене існувати якийсь окремий приватний світ. Це мій інстаграм, у мене тоді там було менше 500 підписників. І це насправді, я й досі думаю, вважаю, що це нормальна фотографія. Ну, реальність показала, що не може в мене бути такого окремого свого кутка, да, де я можу виставляти приват. Вже можна створювати цілий музей мемів на Юлію Мендель, тому що стільки, скільки вона разів порушувала і дрес-код, і протокол, і скільки всього було. Чи коли вас брали на роботу? Чи попереджали? Про речі, які не потрібно робити, як потрібно одягатися. Сподіваюся, що мій музей мемів і халеп буде складатися з одного експоната, і далі справа не піде. У мене було дуже багато співбесід по всій вертикалі від інформаційного департаменту, там, де я працюю, і аж до самого верху. До посади прес-секретаря президента ви були журналістом, ведучим. Чи мріяли ви про посаду прес-секретаря президента? Дивіться, як все це почалося насправді. Я подав резюме у 2019 році, саме тоді, коли виграла цей відкритий конкурс Юлія Мендель. Відтоді я про це резюме забув, але хтось не забув там в офісі президента, і тепер, коли вони наново шукали речника, то от якраз це резюме і підняли. Виходить так, якщо подав резюме, то хотів, то мріяв.